Пане Сергію, ми всі читали і сьогодні зранку про це говорили в нашому ефірі, що вже фактично від самого ранку люди чули вибухи у Херсоні. Чи відомо вам щось з цього приводу і як загалом минула ніч на Херсонщині? Ну, росіяни знову обстрілювали вночі і зранку обстрілювали Херсон, поки не повідомляють, де саме були прильоти, але ну, вони були в самому місті, знову по... скажімо, по житловим мікрорайонам. Хочемо запитати, от нещодавно пані Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», повідомила, що армія Російської Федерації, вона не зможе утримувати лівобережну Херсонщину. Водночас уже починають з'являтися на пропагандистських каналах такі всілякі репортажі про нібито шпигунів та про різні такі диверсійні операції. От, на вашу думку, чи довго рашисти зможуть утримувати території і які там зараз в них настрої, якщо у вас є така інформація? Ну, інформація є про те, що вони посилили, активно посилюють режим терору проти місцевого цивільного населення. Це 100% інформація. Про зможуть чи не зможуть утримати, це, мабуть, питання до військових, я не знаю. Да? Знаю тільки, що вони максимально наростили кількість військ на території Лівобережної Херсонщини. І ці війська готуються зимувати на території. Ну і фактично, ну, казати там про те, що вони виходять чи тікають, ну я б не став. Пане Сергію, а як щодо їхніх, можливо, якихось таких маневрів, якщо вам про це відомо, тому що з'являлася інформація, що деякі підрозділи, вони навпаки глиб окупованої території намагалися просто відійти, так, і базуватися вже ближче до тимчасово окупованого півострова. Чи знаєте ви щось з цього приводу? Можливо, місцеві щось розповідали? Ну, я знаю, по деяким селам дійсно концентрація військ, скажімо, збільшується десь кілометрів за 50-60 від Херсона, це правда. Не буду називати населені пункти, да, бо про них ще командування не повідомляло цю інформацію, але ми знаємо точно, що вони трошки відсунули свої якісь резерви, можливо, боєприпаси, техніку відтягнули, це дійсно так. Але це все одно близько, да, до, ну, відносно близько до Херсона. Зрозуміло, що вони це зробили, скоріш за все, через те, що знаходитися в радіусі досягнення української високоточної зброї, ну, небезпечно, і вони це розуміють. Пане Сергію, ми бачимо, як до Херсонщини намагаються поступово повертатися люди, навіть потяги зараз зі столиці та з інших міст України курсують саме до міста Херсон, але все-таки обстріли рашисти посилюють по місту. Вчора повідомлялося також, на жаль, про загиблих, тож хочу запитати саме про настрої людей та чи є такі наміри та бажання у містян евакуюватися? Ну, дійсно, дуже багато людей виїжджає. Я вчора бачив, як з Херсона евакуювали людей, і бачив людей, які самостійно виїжджали, виїжджали на автобусах, виїжджали на автомобілях, це ввечері вчора. Зрозуміло, що каталізатором став вчорашній масовий, позавчорашній вже, вибачте, масований обстріл зградів житлоселища, це цілком цивільне населення постраждало, там не було ніяких військових об'єктів, не було ніяких, ну, скажімо, військової техніки, це просто цивільні будинки, якісь гуртожитки, навчальні заклади, всі вони потрапили під обстріл градами. Це було, ну, я був десь в метрах 800 з, ну, від місця, куди були влучання, і це було дуже страшно, чесно скажу. Тому зрозуміло, що люди, які це пережили, будуть намагатися виїжджати, і правильно роблять. Максимальна кількість людей має виїхати, тому що Херсон знаходитися небезпечно. Пане Сергію, ну і на сам кінець нашої розмови щодо повернення життя нормального, наскільки це можливо, певна річ у місто, що нині вже запрацювало у Херсоні. Говорили так само про електроенергію. Чи відомо щось з цього приводу? Ну, в мене є інсайт, що сьогодні буде спроба, перша спроба пуску електроенергії.
Поки що про це не, ну, не оголошували офіційно, да, кажуть, день-два, ну, в громадах вже повідомили, навколо Херсона, там вже повідомили голову громади, вони вчора поділилися, що десь день-два має бути електрика. В самому Херсоні поки стримано про це кажуть, але, за моєю інформацією, сьогодні-завтра мають спробувати запустити електрику. Зрозуміло, що тільки з'явиться електропостачання, з'явиться вода в місті, має з'явитися часткове опалення, і це вже буде, ну, хоча б якісь ознаки цивілізації. Наскільки довго і чи дадуть росіяни працювати, ну, ви самі розумієте. Так, на жаль, і все-таки ще хочу запитати, ви вже розповіли саме про ситуацію з водою, з електропостачанням, а от гуманітарна складова, я маю на увазі забезпечення їжею, медикаментами, особливо тими медикаментами, які досить рідкісні, зокрема для людей, які мають діабет та інші такі складні захворювання, що от з гуманітарною ситуацією в Херсоні? Ну, я не знаю точно там цифри якихось, да, можу казати тільки про своє особисте візуальне сприйняття. Гуманітарної допомоги роздають багато, дійсно багато, і в мікрорайонах, і в центрі міста, і в якихось офіційних установах люди дізнаються, стоять в черги, отримують допомогу. В громадах вчора бачили, дуже багато їде допомоги, везуть продукти харчування, воду, бо нема води. В тій же Станіславській громаді вчора я був, і там ціла фура була з бутильованою водою, і це дуже велика допомога. Це була, здається, якщо не помиляюсь, Рівненська область допомагає Херсонщині. Дуже багато з різних міст України привозять допомогу, бачив Сум, бачив Одеську область, Рівненську, Вінницьку, ну, тобто облради допомагають. Ну, всі, ну, зрозуміло, що дуже багато міжнародних організацій, ті ж World Central Kitchen, організація, яка годує вже багато місяців українців, які перебувають на лінії вогню, ООНівські структури, дуже багато, Червоний Хрест. Щодо медикаментів, мені невідомо, я бачив в центрі міста роздачу медикаментів мешканцям, і знаю, що в лікарні поступають якісь специфічні медикаменти. Не знаю подробиць, але знаю, що робота ведеться. Почули ми вас, пане Сергію, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли про ситуацію на Херсонщині. Для глядачів я нагадаю, що Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.